Доброго ранку, 7:30 на годиннику. Ми розпочинаємо інформаційний день вівторка, 8 травня, в студії Світлана Поробок. Прес-служба патрульної поліції області повідомляє, за ніч у поліцейських було 75 викликів. Основні порушення – розпиття алкоголю в заборонених місцях, порушення тиші та сімейні конфлікти, зазвичай на фоні алкогольного сп'яніння. Патрульні виявили 35 порушень правил дорожнього руху, більшість – зупинки на знак «Стоп» та перетин суцільної лінії горизонтальної розмітки. Сьогодні від ранку співробітники відділу безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції в області в рамках операції «Перевізник» посилено стежать за технічним станом маршруток, автобусів і тролейбусів, які перевозять пасажирів. Кожен громадський транспорт, інформують у прес-службі патрульної поліції в області, перевіряли і перед виїздом всі автівки, де були виявлені недоліки, повернулися на стоянку для усунення несправностей. Надзвичайних подій вночі не фіксували. Чергова акушерка Хмельницького міського перинатального центру Ольга Нога повідомляє, за добу народилося 9 хлопчиків та 4 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми 50 грамів, найменша – 2 кілограми 400 грамів. Міжконфесійний моледень за загиблими у часи Другої світової війни та за мир в Україні проведуть сьогодні в Ізяславі. Як повідомив завідувач сектору інформаційної діяльності райдержадміністрації Віктор Кучерук, захід розпочнеться об 11-й годині в міському парку Слави, а 9 травня в місті відбудеться хода миру. Її учасники пройдуть вулицями Шевченка та Грушевського до парку Слави, де в 10-й розпочнеться мітинг реквієм. Нагадаю, сьогодні, 8 травня, в Україні відзначають День пам'яті та примирення. У Хмельницькому біля вічного вогню, на військовому кладовищі та біля меморіалу Слави відбудеться покладання квітів. Початок о 10-й годині. У Південному Бузі плавати безпечно, говорить виконувач обов'язків директора Хмельницького обласного лабораторного центру Міністерства освіти і науки України Олег Балашов. Проби води для лабораторних аналізів були забрані минулого тижня. Як показав результат, за мікробіологічними та санітарно-хімічними дослідженнями показники не перевищують допустимої норми. Індекс кишкових паличок, а також відсутність патогенних мікроорганізмів відповідають вимогам державних санітарних правил. Олег Балашов повідомив, до початку купального сезону воду забиратимуть на перевірку ще двічі. На підставі досліджень міська влада прийматиме рішення про відкриття чи не відкриття пляжу. П'ятий джаз-фест «Поділля» відбудеться у Хмельницькому 11 та 12 травня. Цьогорічне дійство відбуватиметься на двох локаціях – на майданчику біля кінотеатру імені Тараса Шевченка та майданчику поблизу торгового центру «Дитячий світ». Два дні джазу, надзвичайно потужний фестиваль цьогоріч, мабуть, з п'яти фестивалів, це буде п'ятий фестиваль, мабуть, найпотужніший за складом його учасників. Це, як і відомі джазові музиканти, так і надзвичайно популярний і відомий гурт «Танок на Майдані Конго» з програмою джазі. Тобто хлопці грають свою музику в джазовій обробці. У рамках «Джаз-фест Поділля» на Майдані біля кінотеатру імені Тараса Шевченка відбудеться свято кави. Відвідувачі зможуть посмакувати каву з турки на 300 літрів та матимуть нагоду побачити процес смаження кавових зерен на спеціальній машині. До 23 травня триватиме прийом заявок на участь пробігу «Хмельницький Сіті Ран 2018». Його 26 травня організовує управління молоді та спорту Хмельницької міської ради. Долучатися до забігу можуть усі, кому виповнилося 12 років і хто не має медичних протипоказань. Так як цей захід вперше проводиться, було прийнято рішення провести дистанції для дітей віком 12-14 років. Вони будуть бігти 1 кілометр, будуть окремо бігти дівчата, окремо хлопці, відповідно окремо буде відбуватись нагородження. Чоловіки та жінки можуть бігти, приймати участь в 3 кілометри, 6 та 9. Так само буде окремо нагородження серед жінок і серед чоловіків. Це соціальний проєкт. Учасники не сплачують ніякого внеску. Це повністю все безкоштовно. На сайті Хмельницької міської ради, на сайті управління молоді та спорту, в Фейсбуці вже йде реєстрація. Для дітей молодших 12 років організатори вирішили влаштувати окремий забіг. Він відбудеться 26 травня на Майдані Незалежності. Наш випуск завершено. Зустрінемося о 8:00.